Росія використовувала літаки іл 22 М для керування силами вторгнення в Україну. Втрата одного із них вплине на російські повітряні та наземні операції. Про це йдеться у повідомленні Міністерства оборони Великої Британії у Твіттер. Я нагадаю, 24 червня силами ППО групи Вагнер було збито російські військові гелікоптери та літак ВКС іл 22 м. Цей військово-транспортний літак є частиною невеликого парку, що налічує до 12 літаків, котрі активно використовуються для управління повітряним рухом, так і для завдань радіорелейного зв'язку. Також зазначу, що за час невдалого перевороту в Росії вагнерівці Євгена Пригожина знищили понад 20 льотчиків. Які перебували на бортах збитих літаків та гелікоптерів, британська розвідка припускає, що знищення такої кількості пілотів та техніки деморалізувало російські ВКС та констатує довгострокові негативні наслідки для російської авіації.